Вчорашня ожеледиця сьогодні зранку стала ковзанкою. Дехто з ужгородців іде нею впевнено. Інші кажуть, що такими тротуарами ходити важко. Вчора була скользка, сьогодні легше. Страшно ходити, особливо з дитиною. В новому районі тяжко пройти. В центральній частині міста трошки чистять. Але на окраїнах я от йду на роботу, то трошки там важкувато з очисткою. Терпимо, ходити можна. З початком робочого дня тротуари почали розчищувати та підсипати, а вже в обід на багатолюдних вулицях лід почав танути. Прибирати пішохідні частини перед магазинами, закладами та установами повинні їхні працівники. Щодня прибираємо. У нас берізки, коли листя падуть, тоді теж у нас суботники, і кожного дня прибираємо. І тепер сніг ми посипали солью, щоб сніг відразу танув, щоб діткам було зручно ходити до бібліотеки. Однак не всі підприємці дотримуються правил. Сьогодні приписи від муніципальної інспекції отримали два заклади. Складається протокол, який йде на адмінкомісію. Адмінкомісія вже вирішує вже або штрафувати, або давати попередження цій людині. Як правило, всі чистять, стараються. А от центральну частину міста мають прибирати комунальні служби. Вдень на Корзо, Театральній та Волошина слизько не було.